приводу відзначення Дня захисників та захисниць України у Виноградові сьогодні відбувся святковий концерт. У залі зібралося чимало людей, щоб спільно відзначити державне свято. Окрім Дня захисників і захисниць, 14 жовтня українці відзначають ще День Святої Покрови та День українського козацтва. З нагоди свята присутні військовослужбовці, рятувальники, працівники медицини, співробітники поліції та Служби безпеки України, учасники бойових дій на території інших держав, волонтери та працівники культури були нагороджені грамотами Виноградівської міської ради. Слова подяки до всіх, хто захищає нашу державу, лунали зі сцени в піснях та віршах. Імені народного депутата України Владислава Миколайовича Поляка та від себе особисто щиро вітаю вас із Днем захисників та захисниць України. Дорогі наші захисники, захисниці, військовослужбовці, добровольці, волонтери, медики, ви є героями сьогодення. І саме ви продовжуєте, незважаючи на будь-які труднощі та перешкоди, захищати нашу країну. Попри святкову атмосферу, згадали також про полеглих воїнів, героїв Небесної Сотні та всіх тих, хто загинув, захищаючи Україну. 14 жовтня – це день, який дійсно єднає захисників України всіх часів. Це день для усіх нас водночас урочистий та радісний, але разом з тим скорботний та сумний. На сході нашої держави триває збройний конфлікт, що вже сьогодні забрав життя тисяч кращих синів України. Висловлюємо велику вдячність і повагу всім, хто стоїть тепер в ім'я миру в Україні та схиляє голову у жалобі за тими, хто віддав життя за Україну. Глядачів розважали місцеві таланти. В цей день тут лунали патріотичні пісні у сольному виконанні, виступав вокальний дует та хор, грали також на музичних інструментах. Особливо зачарували всіх присутніх танцювальні номери. Такі заходи, які от проводяться тепер в День захисника України і захисниць, треба проводити чим частіше, щоб давати приклад для майбутнього покоління, щоб розуміти, що батьківщина є одна у нас, і ця батьківщина, вона постійно потребує допомоги і охорони. Ми маємо не забувати, що у нас вже війна йде який рік, хлопці наші гинуть, захищають, і щоб то все було не дарма, і щоб їх не забували. Приємно те, що мали можливість зібратися тут, провести такий прекрасний захід і вшанувати всіх, хто причетний до захисту незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Свято мужності і патріотизму – день тих, хто любить і захищає свою країну. Святковим концертом розпочали відзначення Дня захисників і захисниць України на Виноградівщині.